Зі своєю 8-місячною улюбленицею на ім'я Зіфа черкащанка Ірина завітала до студії телекомпанії. Вдома у жінки лишилася ще одна кішка. Тварина довго не хотіла вилазити зі спеціальної сумки. Та коли показалася в усій красі і освоїлася у студії, охоче пішла до рук працівників. Совершенно ручная, дается в руки трогать даже чужим незнакомым людям, очень доверчива к людям, контактная, социализированная, не боится транспорта, мы даже гуляли в парке. Они знают команду «ко мне вот может подойти», обычная кошка этого не сделает. Они знают имена, вот их две, я зову одну, если я перепутаю, они очень похожи между собой, то вторая нере не обращает внимания даже, а приходит именно та, кого я позвала. То есть это умное животное. Жінка захоплюється грацією та відданістю цих тварин. Ірина – кінолог та фелінолог, має єдиний у місті розплідник собак породи чихуахуа. Тепер її песики товаришують жительками савани. Розглядала однажды фотографії красивих животних в інтернеті. И вдруг мне на глаза попалось фото вот этой вот киски замечательной. Я даже не знала, что это за порода, понятия не имела. Быстренько нашла, что это сервал называется. Поискала, где же можно приобрести. Ну, в принципі, дуже швидко у мене з'явилася пара таких кошечок. Сервали коштують від 7 тисяч доларів за тварину, виростають до 60 сантиметрів у холці, важать до 20 кілограмів. На день їм потрібно близько кілограма свіжого м'яса. У меню не обійтися і без живого корму. Це одні з найдорожчих та найбільш рідкісних тварин, яких тримають в домашніх умовах. Жениха хочу купити, щоб у нас були теж такі маленькі, красиві дітки. Ірина Гришко, Роман Буша, Віка новини.